И к слову о коррупции. Десятки изъятых документов. Таковы результаты обыска во Львовской мэрии. Вчера СБУ, нацполиция 11 часов обыскивали кабинеты чиновников, а также их квартиры. Искали документы по афере века. Так называют схему, по которой 40 объектов недвижимости в центре Львова перешли из коммунальной в частную собственность. Изъяли договоры аренды и справочную информацию. В июне полиция задержала двух подозреваемых по этому делу. Еще трое в розыске. Уголовное производство открыли в отношении чиновников Львовской мэрии. Мол, те сообщили о махинации в полицию слишком поздно, когда аферисты уже скрылись. Впрочем, подозрения пока никому не предъявили. З липня до кінця року, коли ці об'єкти активно відчужувались, в подальшому перепродавалися, ну, я мушу констатувати, належний контроль не здійснювався. Вже працюємо ефективно з тими документами, які отримали вчора в ході обшуків. І частина з документів, які нас цікавлять, ми маємо їх вже в наявності. Мене дуже насторожує і обурює. Мене просто обурює, що на сьогодні до управління комунальної власності, яке само заявило, сказало, що вкрали майно, само, довідавшись про це, само почало кричати «гвалт», прийшли з обшуком. А фігуранти справи, злочинці, які вкрали це майно, на сьогодні вільні, спокійно ходять на вулиці.